Ночівлі просто неба, активний відпочинок та духовний розвиток. Для дітей з усієї України релігійна громада села Лалово організувала літній табір. Дуже цінна подія для дітей, в першу чергу. Скористатися цією можливістю для відпочинку можуть до 200 дітей щороку. І це переважно з нашої громади, але буває, що приїжджають і інші, і переселенці, і бідні з інтернатів. Насамперед, чому дуже цінно? Тому що тут прививаються дуже хороші християнські цінності дітям, і моральна чистота, і це все поєднано з фізичним відпочинком. Близько 150 діток різної вікової категорії мають можливість тут оздоровитися. Створити осередок для відпочинку вдалося завдяки тісній взаємодії з американськими партнерами. Кожного року ми проводимо дитячий християнський табір для дітей з села. А тепер, на жаль, у нас багато діток евакуйованих із привоєнної зони, і ми маємо учасників із Східної України. Родзинкою табору стала й просвітницька діяльність. З дітками працюють волонтери та ментори, які допомагають осягнути біблійні істини. Мета нашого табору – допомогти дітям сформуватися як цілісні особистості. Ми базуємо всю свою програму цього року на принципах задуму Божого. Ми граємо з дітьми в різні ігри, ми з ними говоримо, ми їх відволікаємо від війни, скажімо так, ми допомагаємо їм розслабитись, ми зробимо те так, щоб їм було тут комфортно і вони познайомились якомога більше з друзями. Є й локації для активного відпочинку, місця для занять спортом, канатна дорога та смуга перешкод, де учасники вміло демонструють свої вміння під час естафет. Ми відповідаємо за локацію екстрим, це зіплайн, це переправа, це вірьовочний парк. І чотири людини ми робимо, щоб відпочинок дітей був більш безпечний. Аби відпочинок юних українців був не лише веселим, але й безпечним, представники безпекових служб, ДСНС та Національної поліції провели відповідний інструктаж, під час якого наголосили на основних аспектах під час відпочинку на відкритому просторі. Звертали на так правила безпеки поводження на відкритому просторі, правила безпеки під час блискавки, під час перебування на водоймах. Звертали важливу увагу поводження з вогнем, а також дуже приємна новина, адже саме в цьому лагері є така приємна родзинка. Тут діткам заборонили використовувати гаджети і телефони не тільки для того, щоб вони відпочивали, а ще й для того, аби не порушували правил безпеки. Тож будемо переймати цю практику, це хороша така новизна. Подбали і про безпеку на водоймах. Вони відпочивають на відкритій території, тут є багато небезпек. Також знайомили, що зараз період, коли багато водиться змій, щоб вони дивилися під ноги, також мінну безпеку навчили. Але можу сказати, що дітлахи до того були ознайомлені з такими правилами, вони поділилися своїми знаннями також. Діти з задоволенням слухали інструктаж та розповідають, що впродовж всього відпочинку будуть дотримуватися правил безпеки. Мені желательно користуватися сірниками, щоб не було пожежі, чи ще чимось таким, що зможе зробити пожар. І якщо навіть на канаті кататися, то краще перестраховатися, перевіритися, щоб все було нормально, щоб не було якихось падінь. Якщо плавати в басейні, то з лідерами. Будемо обов'язково дотримуватися. Загалом діти проведуть у таборі тиждень, де зможуть відпочити не лише фізично, а й духовно.